Ася у дитячому саді лихо захворела повариха. Хто зготує дітям страву? Хто накормить Петю Клаву? Вы покличьте хоть бы эту, на замену мне кабету. Молодая, певно зможе, не отможет, допоможе. Ну а я хоть трошку поляжу у ложку. Суседка тая сходу на замену дала згоду. Закипела знову праця, ми привикли з ёй змагатися. Мо от прахності, от злості, у раніші поварихи перестали болеть кості. У свою столовку кулю примчала, на всю глотку гвалтом закричала. Я выходжу сегодня ж на работу, не могу сидеть я без доходу, не могу без справы я лежать, а суседка гроши зараблять. Поздоровела вмиг кобетка, зайздрість лепшая таблетка.